Сучасний автентичний одяг стане ще ближчим. Відтепер відомі майстри та дизайнери творитимуть вражаючий етноодяг у власній майстерні, яку відкрили саме в Рівненській області. Лудомирія – це арт-простір, в якому ми маємо відтворювати і вже відтворюємо традиційні ремесла України, які на території цього арт-простору мають інтерпретуватися вже в сучасному мистецтві, в сучасній культурі. Відповідно, ми хочемо народжувати на цій території нові тенденції в культурі, в мистецтві України, щоб популяризувати етніку як таку, щоб популяризувати автентику і щоб забезпечувати зв'язок поколінь. Проблемою автентичного одягу, за словами майстрів, є саме те, що суспільство сприймає це вбрання лише як святкове. Тому головна ціль проєкту – ввести його в повсякденне користування. Коли ми там навіть тих людей, які достатньо заможні, питаємо, а чому ви не хочете одягати, або тих людей, які майстрині можуть собі самі його зробити, а в них перше кажуть, ну а куди я його одягну? А тому ми зрозуміли, що потрібно не тільки там були, щоб деякі малесенькі осередки цього всього, а нам потрібно започаткувати набагато ширше, зробити певний інкубатор, де люди будуть розуміти, що таке традиційний автентичний одяг, і на його базі вже створити сьогодні сучасні колекції цього одягу. За 20 днів інтенсивного навчання створити для 13 модельєрів-початківців 13 нових брендів етноодягу. Такі завдання координатори проєкту поставили ще в рамках першого етапу етнорезиденції. Ми вчимо за 20 днів, які знаходяться учасниці наші, всі учасниці, немає чоловіків. Вони знаходяться 20 днів на території етнорезиденції, вони вчаться, вже проведено більш ніж 100, напевно, годин лекцій, проведено більш там 10-20 годин майстер-класів. І зараз вони вчаться інтеграції етніки в одязі, тим питомим технікам, технологіям, які використовували вже здавна. А масштабних цілей творчий осередок досягатиме під керівництвом Оксани Ігас. Хотілося би, щоб не тільки захоплення викликали вкраплення традиційних елементів, коли ми бачимо це в Dolce & Gabbana, такого розпіарного бренду, та, і тоді це інформаційний привід, і всі сайти, всі новинні різні ЗМІ пишуть про те, що елементи української вишивки є представлені в такій-то колекції Dolce & Gabbana, і фотографії ширяться інтернетом. До слова, такий проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Діана Храбан, Дмитро Грабовський, випуск новин.